Социалисты и социал-демократы объединились против рейдерского захвата СПУ. В сентябре пройдет общий съезд партии. Об этом сегодня сообщил нардеп Сергей Каплин. В Луцке он встречался с представителями и ветеранской, и профсоюзной организации. По словам депутата, они единогласно поддержали резолюцию о совместной борьбе против захвата соцпартии помощником главы МВД Авакова Ильей Киевой. Кроме этого, нардеп был шокирован ситуацией в западных областях страны. Західна Україна до цього часу, через рік, як ми прибрали Яценюка з посади, стоне від того, що зробив уряд, банда Яценюка з Західної України, з промисловістю, що зробили з нафтогазовидобутком, що зробили з соціальною сферою. Я фіксую категоричне невдоволення людьми спробою рейдерського захоплення Соціалістичної партії України. Воно не вдалося. Тисячі і тисячі людей із кожного району, із кожного села, із кожного регіону, області повстали проти мафії Яценюка в особі Киви і Авакова, які планували захопити Соціалістичну партію України.